Якщо взяти за оці вихідні дні, на водоймах області нічого не сталося, дякувати Богу, але знаючи те, що житель Тернопільщини загинув в Чорноморську. Він був, то що відомо з інтернету, що він був з двома дітьми по 12 років, вони заплили, самі повернутися не змогли, почали тонути, до них підоспіли рятувальники, дітей вдалося врятувати, але швидка допомога, яка приїхала вже цьому жителю, 32 чи 33 роки. Йому ніякої допомоги, йому ніяка допомога йому вже не допомогла, і він все-таки загинув. Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримуватись елементарних правил безпеки на воді. Особливого догляду потребують діти, адже з 22 загиблих на водоймах області двоє дітей, які потонули через недогляд батьків, розповідає Василь Козак. Статистика смертей на воді тривожна не тільки на Тернопільщині, а по всій Україні. Найчастіше їх причини досить банальні, кажуть рятувальники. Перша причина – це є недотримування елементарних правил поведінки на воді. Друга причина – це є купання в невідведених місцях. І особливо такою основною причиною, де гинуть люди, і особливо з цієї статистики, що я сказав, по всій Україні, це більшість молодих людей. І більше 80% – це люди гинуть в нетверезому стані.